Друзі, сьогодні в нас ось така збірочка. Expert PC Prime WH. Це готовий комп'ютер від компанії Expert PC, але ми проговоримо усі компоненти і можете збирати власноруч. Справа у тому, що це дуже збалансована і дуже крутелезна зборка для ультра, мега, ультра, ультимативного Full HD геймінгу. Ну, хоча виробник заявляється, деякі цифри він показує для 2К геймінгу, я не згоден, бо там не враховано рейтрейсинг, а ми саме рахували з рейтрейсингом, і я вважаю, що 4060 Ti, а саме така відеокарта тут стоїть на процесорі Ryzen 5 7600X. Знаєте, це дуже непоганий варіант саме для ультимативного Full HD. Усі компоненти практично в нас Asus, ну це ви, мабуть, зрозуміли з корпусу, це Prime корпус, і блок живлення в нас Prime, і відеокарта оця біленька теж від Asus, але про це трохи згодом, а спочатку попрошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші ось такі цікаві і крутелезні огляди. І зі свого боку скажу, дехто переоцінив, дехто недооцінив карту 4060, я чув різноманітні варіанти і хочу, щоб ви мені написали у коментарях, як ви оцінюєте 4060, серію 4060 і 4060 Ti. Звісно, 4050 то зовсім вже таке, знаєте, я... Ні-ні-ні, то для мене не відеокарта для ігор зовсім, а ось 4060 мені подобається. І весь оцей огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, біленький, ось такий красивий корпус, і сам по собі корпус – це Asus Prime iPad 201. Це білий, з отаким склом, tempered glass, закалене скло, ну якось так. Я не знаю, як сказати правильно, закалене чи калене. Далі, в нас тут перше, що кидається у очі, це кулер процесорний DeepCool. Ну, так ми його з вами не побачимо, і його характеристики теж не бачимо, тому давайте подивимось трохи ближче. Це DeepCool AG500, ось така штукенція з адресним RGB, 4-піновим конектором, алюмінієвий DeepCool. Дуже відомий, скажімо, дуже відомий кулер і досить непоганий. І охолоджує цей DeepCool процесор AMD Ryzen 5 7600X, це серце цього комп'ютера, серце цієї зборочки. О, а ось AMD Ryzen 5 7600X. І саме цікаве, що в нас 5,3 ГГц у турбобусті, тактова частота Ryzen 5. Ну, більш детальніше ми поглянемо вже, коли будемо бачити CPU Z. Це в нас 7-ме покоління Zen 4 архітектура, нормальний такий собі процесор. І все це стоїть на ось такій материнській платі Asus Prime B600 650M-A Wi-Fi 2. Ну, тут теж її дуже погано видно, але дещо ми можемо побачити. Ми можемо побачити ось такі інтерфейси позаду. Це в нас тут 4 USB 2.0, 2 USB 3 Gen 2, як вони там. Знаєте, я з цими стандартами вже заплутався. Ну, напишіть, який це USB 3.2 чи USB 3 Gen 2. Ну, давайте, хто знає. Це USB 3 звичайний, є в нас звукова панель, Wi-Fi виходи на антенку. Ну, звісно, HDMI, DisplayPort, це для вбудованої графіки. Є ось такий в нас VGA. Ось і наша материнська плата. Asus Prime B650M, а Wi-Fi 2. Звісно, на B650-му чіпсеті з Wi-Fi 6, 5600 МГц частота пам'яті. Це максимальна 2,5 ГБ в нас LAN G45 мережа. І що в нас? Socket AM5, звісно, максимальний обсяг оперативної пам'яті 192 ГБ, DDR5. І знаєте, що дуже класно? Що в нас M2 PCI-Express на шині PCI-Express 5.0. Мінімальна частота пам'яті 4800. До речі, можна глянути трохи ближче цю материнську плату. Давайте приблизимо. І ми бачимо, що в нас тут два слоти під M2 NVMe, ось ці крутелезні, скажімо так, SSD-диски, які сюди можна впихнути на PCI-Express 5, йоли-пали. Але немає зовнішнього посадового місця для того, щоб можна було під'єднати Wi-Fi модуль. Я, чесно кажучи,
хотів би, щоб була можливість його замінювати, бо він розпаяний на платі. Ну, бачимо додаткових два слота PCI-Express повноцінних, це теж дуже добре. 4 місця для встановлення оперативної пам'яті, тобто 192 ГБ треба чимось забезпечувати. І ви знаєте, так, це красиво зроблено, все біленьке, і не дуже часто я бачу біленьку пам'ять, а тут стоїть в нас дві плашки G-Skill, я б ставив би 4 плашки відразу для того, щоб було 64 ГБ. Ну, ось такий я максималіст, чесно кажучи. Ну і, звісно, пам'ять. 2 по 16 ГБ, які ми встановлюємо ось ці самі слоти. Це в нас G-Skill Trident Z5, тактовою частотою пам'яті 6000 МГц, з таймінгами CL36, як ми бачимо. Це форм-фактор UDIMM DDR5. Пам'ять. Ну і душа. Душа цього комп'ютера – це ця відеокарта GeForce RTX 4060 Ti 8-гігова. І тут її дуже поганенько видно. Тут 8-пиновий конектор лише. Біленька, красивенька. Що там, моя рука вас заважає, так? Коротше, пішли подивимось трохи детальніше. Ну, звісно, Asus Dual OC White. Це в нас RTX 4060 Ti, 8 ГБ GDDR6. Тут вони трохи пишуть у нас деяких показників по типу там 8-пиновий конектор, 650 Вт рекомендований у нас блок живлення на PCI-Express 4-му, 128 біт. Коротше, поїхали далі. Так, і виходи у цієї відеокарти. Це в нас один HDMI і 3 дисплей-порта. Щось я так заговорився. Знаєте, що саме цікаве? Сам по собі цей корпус, він трохи нижчий, але він, як сказати, длінніш за звичайні корпуси. Довший, так? Він трохи довший за звичайні корпуси, бо в нас нетипічне розташування блоку живлення. Він розташований саме тут, і під'єднується через оцей подовжувач. І попереду на цьому корпусі, я бачите, тут є Type-C, вихід на навушники, вхід для мікрофону, кнопка живлення і є два USB 3. Ось за Type-C дуже велика подяка. Ну, так як ми бачимо Kingston, цей M2 NVMe диск, не знаю, сфокусується, не сфокусується, ану, спробуємо. Ми його не будемо про нього казати більш, ніж потрібно, бо це середнячок. Я б ставив би KC 3000 і було б, як, знаєте, як KC 3000 ставив би сюди основним, а вторим, другим диском, сюди б на друге місце, яке ми вже бачили, я б ставив би сюди саме цей диск. Живить це все в нас блок живлення Asus Prime AP750G. Він модульний, ну, що тут скажеш. І додатково в нас охолоджують ще 4 120-ки, ось таких 4 кулера. Це в нас Deepcool Gamer Storm TF120S. Дуже непогані і дуже красиві. Це поєднання білого кольору і чорного кольору дуже-дуже класнюче. О, а ось і наш комп'ютер. Слухайте, ну, по-перше, оце посилання я вам закинув в опис під відео, щоб ви могли піти і подивитись, скільки він коштує. Ну, для мене він зараз коштує, то, що я бачу на сайті, 60 122 гривні. Тут є в нас конфігурація, але її обговоримо трохи пізніше. І якщо трохи подивитися нижче, то ми бачимо, що тут привели якісь показники FPS. Але я вам відверто кажучи, скажу таку чесну річ, цей комп'ютер трохи не такі показники має. Це крутелезна конфігурація. Звісно, тут в нас нормальний процесор, в нас нормальна відеокарта 4060 Ti, але ось такий показник FPS у 79 FPS у Cyberpunk, він не на 2К, а на Full HD, на Ray Tracing Ultra. Бо тут, знаєте, якщо погратися з налаштуваннями, то все можна вивести на 2К і писати там, наприклад, Ultra, ніфіга собі, але це показник для Full HD. Ви побачите тести трохи далі. І саме для Full HD я б цю збірку брав би. Бо це, знаєте, такий дуже великий ультимативний геймінг. Ну що, подивимось, що є в нас усередині. І почнемо саме з процесору. Це в нас AMD Ryzen 5 7600X. Кодове ім'я Rafael, 105 Вт максимальний TDP, 5-нанометровий, з кешем 3-го рівня у 32 МБ, 6 ядер, 12 потоків. Дуже непогано, скажу я вам так. І пам'ять в нас працює у двоканальному режимі. А стосовно відеокарти, то це в нас NVIDIA GeForce RTX 4060 Ti, GPU AD106, 5-нанометровий теж, ви знаєте, це дуже непогано, GDDR6 Unix, 8-гігова версія, 128-бітна шина. Ну, слухайте, будемо перевіряти, що воно може. PCI-Express X8 на 4-й версії стоїть.
Стосовно NVMe диску, який в нас встановлений, ну, це досить такий середній NVMe Express диск з прямим читанням 3612 МБ на секунду, прямим записом 2530 МБ на секунду. Іди погуляй десь. І це в нас Kingston SNV 2S на 1000 ГБ на PCI Express 4 X4. Так, а якщо дивитись 3D Mark, то в нас тут основний бал – це 12903 бали. І це вище, ніж середній результат по таким конфігураціям. Потужність будемо вже дивитись на самих іграх, на фактичну. Бо те, що воно тут пише, завжди відрізняється від те, що я отримую у реальних тестах. Ну і, звичайно, AIDA 64, я хотів показати вам деякі тести стосовно потужності цього процесору. Якщо брати CPU Queen, так, це в нас, звісно, синтетичні тести, але навіть у синтетіки він стоїть вище, ніж 8-ядерний Core i9-11900K і нижче трохи, ніж 16-ядерний i9-12900K у деяких варіантах виконання. Бо тут в нас стоїть Dual DDR5 5628 МГц, ну, це фактично в нас такий варіант вийшов, а там трохи гірша пам'ять, трохи гірші конфігурації, і, звісно, це дуже в нас впливає на такий собі результат. А от у CPU PhotoWorks в нас дуже цікавий результат, поясню, бо це приблизно фактична потужність у рендерингу. І це теж дуже класно характеризує процесор з точки зору потужності. Дивіться, він тут позиціонується вище, як Core i7-6850K. Поясню, бо ті процесори, вони працюють на трохи іншій пам'яті. Дивіться, вони там працюють на DDR3 і на DDR4, тому його обганяє трохи 32-ядерний Ryzen Threadripper 2990. І тут теж дуже впливає конфігурація. Це говорить про те, що наша конфігурація досить нормально зібрана. І в нас тут, бачите, 16-ядерний Core i9-12900K, теж на Asus ROG Maximus Z690, не дуже далеко пішов, якщо брати лише потужність самого процесору у рендерингу. Саме з Horizon Zero Dawn ми почнемо, бо це дуже-дуже надкрута іграшка, вона вибаглива, вона потребує багато ресурсів, і коли ви у цій травичці бігаєте, це просто неймовірно навантажує вашу відеокарту. Якщо ви подивитесь саме на показники відеокарти, то ви побачите, що вона навантажена на 99, на 100%. Ну, нагріву в нас зовсім немає, але при 100% навантаженні ми бачимо 130-140 FPS. Це дуже-дуже круто. Так, щось тут підняли. Це дуже круто, і я саме бігаю у траву, бо це надтяжке випробування для відеокарти. Ці колоски, це їх дуже багато, бачите? Плюс волосся, 183-178. Вода в нас тут. Давайте тут. Якщо ви мене запитаєте, а які ж тут налаштування... А куди вона впала? У якусь канаву впала. А якщо ви мене запитаєте, які ж тут налаштування, то я вам можу сказати, що тут ультимативна якість. Ультра. Усе ультра. Повне ультра. Звісно, на Full HD. Але на Full HD ми бачимо тут саме 130 мінімальна, 150-170 максимальний FPS. Як і Forza Horizon, 128-129 FPS, ой, боже, вона не керована. Я катався на Toyota Supra, вона була більш такою прикольною тачкою у плані керування. Бо тут, знаєте, вона навіть не повертає ніфіга, розганяється як навіжена, а повертати не хоче ніфіга. 127-130 FPS, якщо ви мене запитаєте, які тут налаштування, то ми бачимо, що в нас розлукований фреймрейт і у налаштування графіки Extreme стоїть. Тобто в нас екстремальні налаштування графіки за пресетом Extreme. При цьому пресеті в нас 137 FPS. Ой-ой-ой, як я тут вдарився. 135-137, дуже класна якість. Я полюбляю цю гонку. І якщо ви граєте у якісь гоночки, будь ласочка, напишіть мені, будь ласка, яку ви знаєте цікаву іграшку такого плану, ігру, з дуже-дуже системними великими вимогами. Тобто, якщо я хочу пограти у потужну іграшку на цьому комп'ютері, бо 4060 Ti – це досить непогана відеокарта для цього варіанту використання. Навантаження, як ви бачите, 99%. Ми навантажуємо відеокарту на повну потужність.
І отримуємо 120-130 FPS. Досить класно. Ой-ой-ой. Але ж це у Full HD, ви ж повинні розуміти. Ми ж для Full HD геймінга його тестуємо. І, звісно, на питання, яке задають у соціальних мережах, а потягне там якийсь Майнкрафт чи Герої Третій, то, звісно, потягне. Це така сторінка гумору, бо, знаєте, в мене є така ситуація, коли ти хочеш там отримати якусь збірку дуже крутезну, щоб пограти, я, ну, наприклад, те, що в нас була там збірка за 6 тисяч євро, дуже крута, Asus ROG, і коли ти її купуєш, сидиш і думаєш, я так мріяв і хочу пограти, але окрім Героїв Третіх та Age of Empires 2 і Hearthstone грати нема у що. А ось у Cyberpunk мені подобається, що тут дуже ємний тест такий, знаєте, на графіку. Вам навіть не потрібно грати, нам навіть не потрібно грати, щоб зрозуміти, який FPS ми отримаємо. Наприклад, у Raytracing Medium, ні, у Raytracing Low, ми отримуємо з вами результат близько 100 FPS. Ну, давайте покажу вам, бо, ну, якщо ви знаєте, що таке в нас кіберпанк, то ви повинні розуміти ці різниці у налаштуваннях Raytracing Low, Medium, Ultra і Overdrive там є ще. Я вам зараз покажу Low, покажу Ультра і Овердрайв. Цей, скажімо так, комп'ютер для рейтрейсінг Ультра у Full HD для Cyberpunk 2077 підходить просто-запросто. А якщо поставити лоу налаштування рейтрейсінга, то 100 FPS вам забезпечено. Будь ласочка, 100 FPS ви граєте у Cyberpunk 2077. Дуже крутелезна графіка, дуже крутелезна гра. Якщо не грали, дуже усім рекомендую. Я, звісно, бачив зараз мод, є реалістик мод, якщо не знаєте, там, де вони наближають графіку до режиму реалістичний, гіперреалістичний режим, і там, звісно, 4090 потрібно. Навіть тут, якщо грати хочете у 2К, то мінімально 4070, 4080 вам потрібно. Якщо у 4К, то це вже 4080. І навіть це буде не овердрайв, а 4090 – це овердрайв більше там 70-80 FPS буде. Так, для 4К це 4090. Ну, чекаємо на кінестесу. Дивіться, яка графіка. Цей рейтрейсинг просто мене зводить з розуму просто-напросто. Давайте чекаємо. І в нас було мінімально 94, максимально 137, 110 FPS. Давайте поставимо на ультра, подивимося, що в нас вийде. На ультра ми бачимо 70 FPS. Це теж ультракомфортний геймінг. Все, що більше 60 FPS, це дуже класно. Це буде у вас таке, воно плавнюсіньке таке, знаєте, класно сприйматися. А ось овердрайв буде менше, ніж 60 FPS. Тут середній, ви зараз побачите, десь 64-65, я навіть вангую. Давайте подивимось. І тут вже інша якість графіки. Дивіться на калюжу. Бачите? Там ось ці проми, усі ці промені, воно відрисовує дуже круто. І навіть зараз буде сонечко, буде промінь сонечка. Бачите? Праворуч дуже красиво. Воно так... О, ось, бачили цей промінь? Воно так грає. Ох, красиво-красиво. Рейтрейсинг – це просто невіжена технологія. Мені вона подобається просто. Давайте додивимось, скільки в нас буде зараз FPS. Чекаємо. І... Опа! 91 максимально, мінімально 62. Ну і, звісно, пообіцяв вам овердрайв. На овердрайві ви теж зможете пограти, але це буде, знаєте, більше 30. Це буде таке консольного типу геймінг. І саме на консолях вони намагаються тримати більше 30 FPS. Я, наприклад, грав на PlayStation 5. І там саме було там приблизно 35, повірте. І тут ми бачимо з вами 48-49, це що 30, більше 30 FPS можна грати. І тут саме такі є показники. 43-46. Консольний геймінг такий. Знаєте, якість невіжена, якість просто бомбезна.
Але, ну, FPS тут у нас вже не такий крутелезний, як хотілося б. Я б для цього використовував Ray Tracing Low і грав би понад 100 FPS для більш комфортного геймінгу. Якщо у вас ще й монітор більше ніж 100 Гц і ще й підтримує G-Sync. Тоді буде плавнюсіньке все, красиве. Ой, а тут навіть промені по-іншому відрисовуються на овердрайві. Такий промінь, і там ще димка така, ах, красиво, просто красиво. Так, чекаємо на кінець тесту, а я бачу, як я це бачу, в мене мультимоніторинг, я бачу на великому моніторі, на маленькому моніторі, ах, красиво. От тут, бачили, як красиво у вікнах? Так, мінімальний 45, максимальний 56,9. Ну і, звісно, у PUBG теж прийдеться цьому комп'ютеру здати мені екзамен. На базовій локації більше 200 FPS. Якщо піти у налаштування, ми, звісно, з вами побачимо тільки ультра, найвищі. Це максимальне, що може бути. Я навіть поставив рослинність. Зазвичай, коли я граю, в мене там 224 рівень, коли я граю, я вимикаю рослинність на мінімальну, щоб вона з'являлася пізніше, ніж з'являється якийсь ігрок поодаль. Тобто це дозволяє мені бачити моїх супротивників трохи раніше. Граю без звуку, і це дуже погано. Дуже мене швидко зелють, якщо хтось зі мною летить. А хтось летить зі мною? Мені потрібна гвинтівка. У закритому приміщенні 100... О, ще один X8. Та ладно, ще X4. Фу, це клондайк. Зазвичай у такому варіанті виконання у закритому приміщенні в нас виходить десь приблизно 150-160 до 200 FPS, 170 навіть. На відкритому просторі може падати до... Ні, це фігня, мені потрібна гвинтівочка. Може падати до 150-140. Але це, ну, ми маємо дуже крутелезні результати того, як грати на цьому комп'ютері у PUBG. Саме для PUBG це просто ідеальний варіант. Давайте. Це такий недорогий геймінг. О, в принципі, своєму можна вже йти зліватися, бо грати я не буду у повноцінний, скажімо так, повноцінну катку. Нікого, блін, так хотів у когось постріляти, але нікого немає. Так, на стартовій локації у Far Cry 6 ми бачимо 128-136 FPS. Якщо піти у налаштування у відео, то ми побачимо усе, ну, на ультра. Це все на ультра, і я дуже полюбляю тестувати саме на початковому рівні, бо тут ще й відкрита в нас локація, повністю відкрита. Ми бачимо з вами там 120-130 FPS і заходимо у закриту локацію, де побачимо трохи більше. 150-160 FPS. Для цієї іграшки це дуже суперовий показник. І теж навантаження 99% на картку каже про те, що ми її реалізуємо на повну потужність. Тобто для Full HD геймінгу ми отримуємо саме ті цифри, які ми бачимо. 160 у закритих локаціях, 130-120 у відкритих локаціях. Ну, я так розумію, що коли буде там в нас... я не можу тут нікому напіхати, нічого. Саме коли будуть в нас, наприклад, там дуже відкриті якісь і дуже великі баталії з пострілами, то там може падати до 110-120 FPS. Ми це повинні розуміти. Але Far Cry 6 теж тут йде без зайвих питань. Я думаю, що цей комп'ютер в нас вийшов... не те, що непоганий, а просто суперовий за свої гроші. У якості висновків скажу, мені ця збірка подобається. Максимально класно грати на цьому комп'ютері у будь-які іграшки. Кіберпанк – максимально. Будь-яка гра, яку ми йому підсунули – максимально. Тож, збірка вийшла в нас потужною, цікавою і не дуже дорогою. А з вами був Бабл на каналі Технозона Україна. Ми рекомендуємо на все добре.